Працівники Тернопільського міського управління юстиції нагадують керівникам підприємств, окрім державних та комунальних, що до 25 травня необхідно внести дані щодо кінцевих вигодоодержувачів до єдиного державного реєстру. За невиконання цих зобов'язань передбачені великі штрафні санкції. Відповідно до закону України про перехідні та прикінцеві положення щодо внесення змін до деяких законодавчих актів України, підприємства, крім державних та комунальних, зобов'язані внести зміни щодо кінцевих вигодоодержувачів або кінцевих бенефіціарних власників контролерів. Ці відомості є обов'язковими для внесення до єдиного державного реєстру і стосуються безпосередньо юридичних осіб, які були зареєстровані до 25 листопада 2014 року. На протязі півроку часу їм дали період для того, щоб це реалізувати і відобразити в єдиному державному реєстрі. Якщо відомості будуть не внесені своєчасно, згідно із адміністративними правовими законодавчими актами, передбачені великі штрафні санкції, які будуть стягнуті безпосередньо з керівника юридичної особи, і вони складають від 5100 гривень до 8500 гривень. Відомості, які будуть відображені в реєстрі неправдивими, також за собою передбачають дуже великі штрафні санкції. Тому ми до вас звертаємося і просимо вас вчасно і не створювати черги, і незручності для себе, відобразити дані відомості в єдиному державному реєстрі.